Я сьогодні буду пересаджувати свою монстеру. Тут є корінчик повітряний, він відсох від попереднього пересаджування. Тут є ще один вже врос, ось він. Бачите? І є ще такий великий, вже новий росте. Я під нього підставила керамічний уламок, щоб він в землю не вростав, тому що я ж збираюсь пересаджувати. Я вже купила мох, стійку купила, в яку я буду його пхати. Зараз мені треба його замочити, виглядає він, як на статтю якусь. Але ні, це просто мох. А це я замовляла на тему оці опори. Вони складаються одна в одну. І скільки треба, ти собі набираєш довжину тої опори. Дуже зручно, я думаю, що оця у мене піде в землю, а цю я наповню і цю наповню. Мабуть, тільки цю. Подивимося. Ці у мене будуть лежати та чекати, коли монстера підросте. В пакеті 2 літра цього моху. Я не знаю, скільки мені його потрібно. Я зараз замочу 1 пакет. Якщо він мені буде зайвий, то я просто його або висушу, або на якісь інші квіти його покладу. Не знаю. Але мені щось здається, що це забагато. Якщо в об'ємі. Але пишуть, що треба дуже його, не дуже прям зовсім туго, але тугенько набивати, так, щоб коріння трималися, та так, щоб вони могли туди прорости. Тому що якщо сильно набити, то вони не зможуть прорости. Зараз я водичку наберу, повернусь. Я вже пробувала його замочувати, дивилася, як він змінюється, бо у мене вперше такий мох, я ніколи його не купувала. Замовляла його на промі, дуже швидко привезла його. Але у мене отут такі всякі палочки в ньому. Травичка якась, тут гілочки, не гілочки, тут і гілочки, бачите, і голки є від якихось хвойних. Я не знаю, мені це треба прибрати, чи можна це залишити, оце я не знаю. Я думаю, що це все ж таки рослина, чого, воно нічого не буде. Зараз я хочу розібрати тут всі свої прикраси. І треба витягати вже квіточку з горщика. Я думаю, мені треба взяти горщик більше, бо тут займе місце оця стойка і плюс ще багато коріння у неї. Я, мабуть, більше приготую горщик. Хоча, так, якщо подивитися, мабуть, і не треба більший. Старі одразу відпадають, вони самі всі посипалися. А гарні корінці тут всі залишилися. Це добре. Не знаю, зараз поміряти, мабуть, треба. Що отак воно буде. Мабуть, і не треба. Не знаю, що робити. А зараз я ще раз почитаю, який горщик мені треба підготувати під неї. Я зараз чату Gemini фотку зроблю, покажу йому і що він скаже мені. Я відібрала керамзит, зараз я його помию, я його знову буду використовувати. А цю землю я висиплю в садочок біля вікна, під вікном. Він мені казав, що цей горщик був завеликий для монстери і треба менше обрати. Я менше взяла. І він каже, що воно буде рости краще, якщо обрати
маленький горщик для нього. Ну, давайте поміряємо, як воно тут буде. Мені щось здається, що йому буде тут тісно. Ну, от. Я знаю, що люди, які в цьому розуміються, розуміють, вони мені скажуть, що це добре. Саджай в цей. Ну, давайте я в цей посажу. Що воно буде, подивимося. Мабуть, вона тому мені погано росла, що у неї був великий горщик. Підготувала горщик, насипала туди керамзит, він митий, чистий. Ну, так десь буде у мене стояти стійка. Додала перліт. Зараз буду мішати. Потім розмочила кокосову стружку, ну ці волокна кокосові, не стружку, а волосся кокосове. Я читала, що його треба мити, бо його можуть збирати біля моря і він може бути солений. Ну, помила на всяк випадок, хай буде. Зараз перемішую і можна буде вже заповнювати горщик. Не знаю, як у мене все вийде, я сподіваюся, що у мене все вийде. Коли дивишся майстрів, які роблять всю цю пересадку, у них так все складно, так ладно виходить. Коли сам починаєш робити, нічого не виходить. Не можна туди сипати цей мох, наповнювати мохом, тому що кажуть, що він буде гнити в землі. Треба землею або перлітом. Відповідальний момент настав. Нарощувати стійку сюди, тобто корінцями мені треба до неї її посадити, до стійки, тобто отак розположити. А ну-ка, поміряємо, як воно буде. Ну, добре. Дивіться, я її підв'яжу, і цей корінець повинен вже бути туди рости. Сподіваюся, що буде все добре. Хай воно поки так постоїть, щоб я бачила, як воно буде. Ну, вроді, щось у мене вийшло, а зараз я її зниму. Я, мабуть, ще буду розводити землю, робити ґрунт, бо, мабуть, воно після поливу уляжеться і мені його не вистачить. Подивимося, щоб в кадр попасти, щоб ви мене контролювали і дивилися, як я це роблю. І написали мені, що я роблю не так. Мабуть, хтось з вас вже це робив і знає, як це робиться. Він так пахне, начебто рибою, ні? Ну, не рибою, ні, не рибою. Ні. Ні, не рибою, ну морем, що ли, я не знаю, як водорослі. Чи це такий запах у цього моху, не знаю. Ну, начебто я його нормально так натолкала. Чи я много його напхала. Блін, я так боюся переборщити, що коріння не зможуть туди проростати. Не знаю скільки. От дивишся там на ці фото, ну, або на відео, начебто у них воно туго набито. Цей корінець я боюся зламати, і я хочу, щоб він всередину туди рос. Але якщо я його буду сама туди пхати, я його зламаю. Ну, що з ним робити? Як його туди направити? Отак. Мабуть, він під своєю вагою туди і росте. А ну-ка, його потрошки буду його пхати. Ну, начебто щось виходить. Я трошки стійку сюди наклоняю. Ладно, залишу, не хочу зламати цей корінець, я хочу, щоб він нормальний там був. Все, я так залишаю.
Вроді у мене щось вийшло. Подивимось. Подивимось, як воно буде рости. Як воно прийде після пересадки до себе, бо вона, мабуть, і боліти зараз буде, я не знаю. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. Дивіться, скільки у мене цього моху ще залишилося. То просто цілий таз. Нащо я його стільки купувала та замочувала. Ну, ладно. На помилках вчаться. Ще я згадала, що у мене є така рослинка. Це я купувала маленький такий росточок був за 50 гривень на OLX. І потім я його намагаюся отак от розмножити, я його порізала і він почав у мене рости краще. Це була материнка, і з цієї материнки потім виросла 2 росточка. Оцей щось не хоче рости, а ця така гілочка, вона пішла. І дивіться, він у мене стоїть на сонечку, ну розсіє на сонечку через тюль. І коли він випускає новий листик, він такий жовтенький, бачите? А потім він стає білим і жовтий колір пропадає. Треба його покупати, він уже пильний. На віконці він стоїть, а від вікна пилюка. А зараз я його теж пересажу, теж йому опору дам і покажу, що в мене вийшло. Ну я спочатку покажу, як він у мене росте. У нього просто така пластикова є опора, я його стрічками прив'язала і він так от просто росте. Але у нього нема моху, куди він буде оці корінці свої давати. І більше вологи пити, і більше у нього буде пори, міцний він такий буде. І кажуть, що воно буде краще рости. Подивимося. Тут я вирішила всередину поставити горшика. І трошки туди керамзита насипала і з боків теж. Я хочу її розсадити отак по колу, і щоб вона чіплялася за стовбур, який буде розташований всередині. А снаружи буде таке, як мережево з листиків. Ну, план у мене такий. Що я тут ще хочу зробити? Дивіться, я розпліла всі корінці. І у мене тут, бачите, є прямо такі окремі, як можна сказати, родини. І я думаю, що я їх зараз розріжу. І вони будуть у мене окремо рости, і висаджу їх всі отак по колу. Сама довга у мене от ця гілочка, я її різати не буду, вона вже така і буде. Хоча там є, де її відрізати, але я не буду її різати. Тут теж можна відрізати. 1, 2, 3, 4 корінця є окремих, і я от її навпів розріжу. У мене все готове. Я пересадила квіточку. І ось так виглядає вона на стойці. Дуже гарно. Буду спостерігати зараз за нею, щоб вона розмножилась. І усі такі маленькі родинки, щоб вони усі пішли в рост. І я їх буду сюди підв'язувати згодом. І вони будуть рости далі. Та все буде добре. Щось я отут якусь пустоту залишила. То пінцетиком можна туди напхати цей мох. Напіваю це стоять водичкою. Зараз я витру їх серветкою, щоб не залишалося п'ятнишок від водички. Бо яка б водичка не була, ці п'ятна залишаються, я це не люблю. А той коренець, бачите, він там сидить. Я буду поливати на нього, бризгати водичку, щоб він там більше і скоріше пророс і закріпився там. І все. Бажаю вам гарного дня і бажаю, щоб ваші рослинки були красиві, квітучі і зелені, якщо вони повинні бути зеленими. Пока!